Раїса Чехолка керує бібліотекою села Грим'ячі, що на Острозщині. До Рівно приїхала на запрошення фундації імені князів-благодійників Острозьких. Уже встигла переглянути новинки і залишилась з ними задоволена. Мені сподобалось, гадаю, що і нашим читачам також сподобається. Вони дуже цікаві, захоплюючі, широкого такого кола. Подарували благодійники літературу і книгозбірні Інституту післядипломної педагогічної освіти. Юрій Ярема, боже, супер. Це не перший подарунок бібліотеці від фундації князів Острозьких. Та раніше це були переважно методичні посібники, а зараз більше художньої літератури. Це сучасні, надсучасні автори, які будуть цікаві і викладачам, і простим слухачам курсів, які зможуть донести цю інформацію і ці книжки для своїх учнів. Адже пройде небагато часу, і ці твори стануть творами шкільної програми. А ще у рамках співпраці інституту та фундації князів Острозьких було видано посібник для керівників територіальних громад. Ця брошура теж увійшла до подарунків. Тут зібрано і законодавча база, який спосіб, допустимо, формувати бюджети об'єднаних територіальних громад, який спосіб формувати апарати об'єднаних територіальних громад. І саме основне, що тут є і для депутатського корпусу дуже багато практичних порад. Акцію «Різдво для всіх» фундація імені князів-благодійників Острозьких проводить з 1995 року. Зараз перейшли на літературну благодійність. 600 книг на майже 120 тисяч гривень передадуть 5 вишам Рівненщини та віддаленим сільським бібліотекам двох територіальних громад. Переважно художня, філософська. Ну і, так би мовити, частина документалістики. Книги переважно українських авторів, є переклади сучасної іноземної літератури українською мовою, є переклади філософських творів, популярних філософських творів. Книги надали на безоплатній основі три столичні книговидавництва, з якими співпрацює фундація князів-благодійників Острозьких. Галина Баранчук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».